останній день весни у Смілі організували випуск чергової групи «Смілян», котрі успішно опанували тренінговий курс «Батьківство в радість». Близько 15 тем, які ми намагалися компонувати деякі між собою, але зазвичай це було щопонеділка, регулярно зустріч на 17 годину, після роботи прибігали, хтось запізнювався, хтось вчасно був. І оце так в продуктивному режимі ми працювали десь до опів на восьму, до восьмої години, для того, щоб були зрушені. І наскільки зворотня реакція батьків, зворотній результат є вражаючим, наскільки це починає діяти в їхніх сім'ях, це досить таки приємно. Ми розглядали чимало тем, це були такі як спілкування, дисципліна, виховання без покарання, тобто щоб батьки вміли коригувати ситуацію, не застосовуючи насильство, і самі не використовували зайві емоції, не були в зайвих емоціях, щоб могли самостійно заспокоїтися і потім, звичайно, заспокоювати дитину могли. Ми тут і говорили, як потрібно бути самим в ресурсі для того, щоб отой наповнений стаканчик, який ми показували на прикладі на першому занятті, і коли батьки лише отой наповнений стаканчик, вони можуть бути такими самими продуктивними, кольоровими для своїх дітей. До речі, ці всі теми і ці всі вправи, які ми призвичаїлися робити, можна використовувати в звичайному спілкуванні, в звичайному житті. Тому у нас учасники, яким дітки рік або навіть менше, вони це взяли поки що на озброєння, використовують у спілкуванні зі своїми партнерами, а потім кажуть, будуть репродукувати вже на дітях. Вік дітей учасників тренінгового курсу «Батьківство в радість» коливався від кількох місяців до підліткового. Останнє заняття організували в затишному кафе поблизу міського парку культури і відпочинку. У атмосфері довіри учасники говорили про стосунки, про те, як важливо наповнити чашу сімейної любові, як привити дитині усі 5 мов кохання, як, незважаючи на тотальну зайнятість, знаходити час для свого чада, говорити слова підтримки один одному тощо. Плани на найближче майбутнє також не залишили поза увагою. Основною кількістю наших учасників це було все-таки 10, які ходили від першого заняття і до останнього, тобто 10 таких активних жвавих учасників у нас є, які сьогодні отримують сертифікати про участь, і ті, які перебувають у процесі розлучення, цей сертифікат для них є також додатковий аргумент і в суді, і потім, коли вже суди розглядають. Тобто це все-таки курс, він хоч і профілактичний, хоч і начебто спілкування, але він рекомендований для того, щоб батьки його проходили для уникнення складних життєвих обставин. Оце та є така базова профілактика, щоб сім'ї не потрапляли в загострення сімейних обставин. Тренінговий курс «Батьківство в радість» фахівці міського центру для сім'ї, дітей та молоді проводять регулярно. Запевняють, ця групова форма роботи є надзвичайно ефективною. Тож нині після тривалого локдауну до неї повернулися і запрошують до участі смілян, котрі прагнуть підвищити рівень батьківської компетентності, навчитися конструктивно взаємодіяти з дітьми, сформувати і зберегти з ними прекрасні стосунки та насолодитися часом усвідомленого батьківства в радість. Певні форми роботи нам довелося відновляти. Тому що ви самі розумієте, що групові форми, які ми зачастую використовуємо в роботі, були не зовсім вдалими в той період, не рекомендованими. І, безумовно, нам доводилось переходити більше на індивідуальні. Але так, як лікує група, такі гештальти, які робить група, це дуже корисно, тому що ти відчуваєш, що з тобою завжди є хтось такий, який йому притаманні такі відчуття, як тобі, що ти так само можеш знайти підтримку рівному тобі людині. І це дуже корисні, і нами часто використовуємо заходи. Школа батьків, усвідомленого батьківства – це вже стала форма нашої роботи. Це, крім того, що це наша безпосередня робота, ми її робимо трошки творчо, трошки інтимніше, трошки довірливіше. Ми хочемо, щоб ті знання, які ми даємо, це були не сухі формальні знання, а це були пережиті, відтворені, усвідомлені і реалізовані знання. Я запрошую бажаючих почути про наші форми, дізнатися про те, що ми робимо, а також поговорити з собою і дізнатися, чи всі секрети роботи з дитиною, підтримки її, допомоги їй, я знаю. Якщо щось не так і у вас нема відповіді, ми чекаємо вас на наступному курсі, який буде стартувати у серпні місяці.